я засновник руху і компанії Electrocars, яка займається популяризацією, продажем електромобілів і розвитком інфраструктури. Тобто, фактично, це можна назвати якийсь напівсоціальний стартап, коли ми хочемо заразити всю Україну електромобілями, і коли ми на своїй шкурі відчуваємо, наскільки це класно, екологічно і особливо наразі економно їздити на електромобілі. Електромобіль – це такий же автомобіль, але на відміну від машин, які захопили світ, вони не потребують нашої залежності від нафтовиробників. Це автомобіль свободи. Свободи від старих ідей. І це машина якоїсь економічності, ефективності. Вона ніби вливається в середовище. Вона, коли ти їдеш там по парку, ти не порушиш ці звуки, тому що машина безшумна, ти не забруднюєш атмосферу, ну і, звісно, ти їздиш за копійки. І класно, що ти їдеш десь по лісу, по парку, ну, ти не на велосипеді, але ти принаймні якийсь двигун не брати велосипеда, ти не забруднюєш. Ти саме заліза, да, ти там не крутиш ногами, не рухаєшся, але ти не вносиш дисгармонію в цей простір. Електромобіль, він натомість давав зовсім іншу свободу, можливо, до неї людство і не було готове 100 років тому. Тому що електромобіль – це можливість кожному з нас поставити сонячну панельку на бандерштаті і заряджати свою машину, і бути незалежним від якихось централізованих систем. Ти маєш машину, і ти можеш заряджатися будь-де. Сьогодні я ночував у друзів під Луцьком, і ми від фактично звичайної сільської розетки заправили машину. І я дуже сподіваюся, що там, сьогодні ввечері я поїду на ній в Польщу. Я не платив Коломойському, я просто привіз друзям пляшку італійського вина, і вони дозволили мені підключитися до їхньої мережі. Власне, електромобілі дають таку певну ступінь свободи, певну ступінь дружності. Ти маєш не соромитись знайти цю розетку. Я гадаю, що пройде там 5-10 років, коли ми будемо вже з вами не думати, як пересісти на електромобілі, а думати, як зробити пасажирський транспорт і вантажівки, там ці фури 24-тонники, щоб вони їздили по трасах і не забруднювали атмосферу. Років за 10 в Україні буде дуже багато електромобілів. Ну повністю, якщо от реально бути відвертим, повністю ми зможемо перейти, мабуть, там років за 30, тому що ми занадто набралися там стареньких якихось запорожців, жигулів. І коли українець зможе масово пересідати на електрокари, це почне міняти цей навіть на глобальному рівні платіжний баланс через те, що просто мільярди доларів у нас йдуть на нафтопродукти імпортні, а електроенергію ми в основному генеруємо собі. Електрокар буде їздити там 1000-2000 км на одній зарядці, і навіть на зарядці від домашньої розетки. Тому що насправді в домашніх умовах ви проводите там 8 годин з ПТ, плюс в офісних умовах люди часто 8 годин працюють. Тому навіть такий активний користувач машини, він 16 годин стоїть там припаркований. За ці 16 годин можна залити кілометрів десь 400. А якщо це машина стоїть щодня, да, такі, проїжджає 50 на роботу з роботи, а стоїть і заливає 400 км в день, то ви за 3 дні домашньої розетки, за 4, ви залєте собі електроенергії на подорож з Луцька там, в Берлін. Я сам раніше дивився фільм «Хто вбив електромобіль?». Він розказує про події в Каліфорнії в 90-х роках, коли вдалося екологам вшити в законодавство штату потребу продавати автовиробникам 3, а потім і 10% машин, які б мали нульовий викид СО2. І General Motors випустили цю машину там, в 97-му році і назвали її EV1, Electric Bicycle там, 1. Але це була міра, яка вони зробили, переступивши через себе. І буквально за кілька років вони подивили цей закон і забрали ці машини, просто вилучили. Велика заслуга в прориві – це Ілон Маск, людина, яка зараз в Америці на рівні Стіва Джобса, яка зробила успішний сервіс PayPal і, заробивши гроші, от вклала їх в свою дитячу мрію. І зробила електромобіль, який став таким найкращим у світі по комплектації,
по своїм динамічним властивостям. І Тесла, я думаю, вона була таким певним сильним ударом по ринку оцих старих машин. Вона дала щось нове. Автовиробники змагалися, хто там зробить новий дизайн, більш потужний двигун, але це не міняло взагалі підхід. А електромобіль, він дав іншу філософію. І от на початку 2000-х в Америці ця ситуація помінялася. Три базових міфи – це про те, що немає де заряджатися. В Україні дійсно зараз швидкісних зарядок, ну швидкісних, так, умовно швидкісних, їх там 5-60. Але будь-яка розетка – це зарядка. Я вже починав розмову з того, що я зарядився тут в Луцьку і зараз можу 150 кілометрів сьогодні в день наматувати по області. Отже, інфраструктура є. Вона буде вдосконалюватись, але базово вона вже є. Друге – це про те, що електромобілі дуже дорогі. До мене підходило питання, задавали, скільки вона коштує. Цей електромобіль вже можна в Україні знайти за ціною хорошої іномарки. Там 16 тисяч доларів, ну, для українця це не маленька ціна, але той, хто купує іномарку, той розуміє, що ця ціна дуже порівняна. І ці машини вже доступні. І третє – це по акумуляторам. Всі бояться, що акумулятор цієї машини проживе недовго, що він коштує дорого. І ми зараз експлуатуємо машину вже 32 тисячі кілометрів. За цей час наш акумулятор втратив своєї ємності в екстремальних різних умовах. І зима, і суперчарджери в Європі лише на 3%. Тому говорити про те, що акумулятор там швидко здохне, це дійсно старий міф. Так було років 20 тому, коли там перші машини в Штатах крутили на якихось там цих свинцевих кислотних акумуляторах, там запаковували весь багажник ними. Так дійсно було. Але сучасні технології дозволяють акумулятору проїжджати просто 200 тисяч кілометрів і втрачати запасу ходу там, ну, максимум на третину. А за 200 тисяч навіть українець вже міняє машину, не говорячи про європейця. А заміна акумулятора, вона не така складна. Тобто якийсь капітальний ремонт двигуна може обійтися по вартості дорожче. Тому я думаю, що оці три базові міфи, вони вже просто міфи. А з часом ми просто будемо над ними сміятися.